Українка, яка стала найкращою у Європі, на батьківщину повернулася переможниця чемпіонату Європи з легкої атлетики, що пройшов у Нідерландах. Наталя Прищепа виграла золото в бігу на 800 метрів. І в аеропорту Бориспіль її сьогодні зустрічав Сергій Цукіло. 21-річна Наталя Прищепа стомлена від перельоту й емоцій, які раніше переживати не доводилося. Таке відчуття, коли ти стоїш на п'єдесталі і грає гімн твоєї країни, і всі це бачать, це неможливо передати. Здобути золото допомогла не тільки максимальна готовність до змагань, але й характер спортсменки з Рівного. На початку фінішної прямої її позиція видавалась майже безнадійною. Наталя бігла в другому ряду, попереду стіна з трьох суперниць. Проте під тиском українки вони розступилися і Прищепа вирвалась вперед. В плану цей забіг фантастично провалився. І мені прийшлося продиратися на останніх метрах вже, дійсно продиратися і просити дівчат, щоб вони мене пропустили. І мені дійсно пощастило, що вони мене пропустили, тому що вони з легкістю могли цього не зробити. Саме головне – це її талант. Талант безусловний, тому що вона, ви бачите, вона була чемпіонкою Європи серед юніорів, була призером чемпіонату Європи серед молоді. Вот, то есть это говорит о том, что она имела уже потенциал огромный. У нее очень сильный характер. Она очень хочет быть чемпионом. И она для этого все делает, ну а мы ей помогаем. Переможниці – нагороди, вітання, увага преси, але не право на відпочинок. Уже за 6 годин після повернення з Нідерландів Прищепа вилетіла на тренувальні збори до Польщі. Попереду – вирішальний етап підготовки до Олімпіади в Ріо. І вона нікого не боїться. Я думаю, що такий фініш нас може чекати і на Олімпійських іграх побідний, я маю в виду. На чемпіонаті Європи виступили 85 українських легкоатлетів, але медаль виборола лише Наталя Прищепа. З трибун у висоту Богдан Бондаренко, як і кілька інших лідерів, пропускали змагання. Титулованим Ользі Саладусі у стрибках потрійним, висотнику Андрію Проценко, багатоборці Ганні Касьяновій, які виступали в Амстердамі, поборотися за медалі завадили травми. Вся збірна була під навантаженням після недавнього чемпіонату України. Звісно, ми собі хотіли більше медалі, я сам собі ставив. Сам себе, допустим, задачу. Но для спортсменов мы задач никаких не ставили, потому что этот сезон особенный, он олимпийский, паники в команде никакой нету, никакой унылости нету. В общем-то, мы знаем, что это все по плану. Я думаю, что мы будем в лучшей форме находиться на Олимпийских играх. Олімпіада в Ріо-де-Жанейро проходитиме з 5 по 21 серпня. UA1 покаже змагання у великому обсязі й у прямому ефірі. Є чималі сподівання на успішний виступ українських легкоатлетів. З усіх попередніх олімпіад вони поверталися з нагородами. Зокрема, в Лондоні 2012 було срібло метальника списа Олександра П'ятниці, бронза Ольги Саладухи і третє місце жіночої естафети 4 по 100. Усі наші легкоатлети-медалісти попередньої олімпіади виступлять і на іграх у Ріо. Сергій Цукіло, Олександр Іщенко. Новини на Першому.